Там Шахид. Шахид. Situation on other bridge. Whoa. Whoa. Okay. Okay. Everyone. Hey, Kula. How are you? Kula, how are you? Suka. Я поранен. Блять, тоже поранен, сука. Да турникет, где турникет? Турникет. Да дай турникет, блядь. Дай ему турникет. Турникет. Ну турникет руку. Ты накладай. Бегом, блядь. Here. Бегом накладай, блядь. Да. О, блядь. Вище, саме вище ти можеш, сюди. Саме вище, у мене командир ранений. Вище, сильно зажимай, бігом, блядь. Давай. Закручуй сильно, блядь. Ключи від машини де. У мене в кишені зараз. І ти можеш, блядь. Я, блядь, зараз. Тільки рука? Тільки рука? Здається, да. Вставай, блядь. Let me see, то, що? І що? Давай проходь, блядь. Рюкзак. Рюкзак. Давай руку, блядь. Давай, вставай. Давай, блядь. Руку, скоро, блядь. Вже бігом, нахуй. Давай. Вилік, пішов, давай, блядь. Турнікет підніми, давай. Бігом, блядь. Гоу, блядь. Гоу. Давай, блядь. Спасибо. Спасибо, читачі. Thank you.